Пінтерест. Шаблон піна, що обов'язково писати в піні. Вітаю вас, друзі, з вами Прохоровська Світлана. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми маємо зараз розділяти на Пінтерест два типи пінів – створені та збережені. Створені, коли ви з нуля починаєте їх робити на своєму комп'ютері або ноутбуці, смартфоні, а збережені, коли ви просто ділитесь ними зі свого сайту. Якщо це Etsy, ви нажали одну кнопочку, поділилися. Якщо ваш власний сайт ви також додали, то збережені піни просуваються зараз гірше, чим створені. Тобто перевагу Pinterest надає тому контенту, який зроблений на їх платформі. І коли, ще одне, навіть якщо у вас немає часу, ви поділилися першим піном зі свого сайту, то ми знаємо, що у вас дуже багато фото цього товару, і ви можете зробити нові фреш-піни через неділю, 2-3 місяць, із новим фото, новим описом та посиланням на цю ж саму картку товару, щоб збільшити охват, да, показати ще більше ваш виріб. І як ми маємо заповняти обов'язковий пін? Пін ми маємо тайтл піна розпочинати і писати обов'язково. Загалом його взагалі маємо писати, а розпочинати писати з головного тегу плюс другорядному. Якщо у вас Etsy магазин, ми пам'ятаємо, що в 13 тегах на першому місці стоїть головний тег, самий-самий головний, який відповідає за цю картку товару. Всі інші 12 – другорядні. Тобто, ви можете робити набори перший тег і другий, перший тег і третій, перший тег і четвертий, перший тег і п'ятий, і проробити ось таким чином, створити нові піни. Перший раз, наприклад, да, ви створили, поділилися, це буде перший та другий тег. А другий раз ви створили пін, поділилися, це буде перший тег та третій тег. Да. А там, слідуючий раз перший тег та четвертий. І так ви можете зробити, пропрацювати за допомогою навіть невеличкого тексту ті ключові запити, які ви написали, як головний тег та другорядний в тайтл піна. Структура тексту у піні. Перше речення – це заголовок. Обов'язково розпочинаємо з головного тегу. Середнє речення – трохи цікавого, корисного, що цікавить ваших клієнтів, приклади, статистика, невеличка ваша історія. Тут ми можемо додавати і головний тег, і другорядний по сенсу. Завершити це маєте закликом до дії. Заклик до дії підвищує конверсію піна. Люди частіше переходять до покупки. Хештегів зараз можна додати до піна не більше 20 штук. Фото від 1000 до 5000 пікселів, менше ніж 20 мегабайтів. Маємо додати alt-текст, також почати з ключового запиту основного і коротко пояснити, що ви продаєте, і додати посилання на вашу картку товара, не додаючи ні до яких спеціальних програм, не зменшуючи це посилання, тому що вас можуть на Pinterest, в принципі, забанити за це. Тобто копіюєте та додаєте посилання на свою картку товара, така, яка вона у вас є. Скопіювали все і додали. Це коли ми робимо вручну. Так, приклад, друзі. Звертаю увагу на фото вашого товару. Коли ви робите, працюєте на Pinterest, зверніть увагу, що це каталог, платформа, каталог ідей. І фото, контент, відео, контент доволі важливий. Якщо у вас є тільки можливість, ваш виріб сфотографувати на людині, обов'язково це зробіть на фоні яскравому, на фоні природи. Зараз літо, зараз квіти, якщо у вас є така можливість. Якщо немає такої можливості, що, які є фото, з такими починаєте працювати. Але ми пам'ятаємо, що фото товара відповідає за те, щоб виділити ваш пін. Також і на Etsy перше фото, да, відповідає, щоб виділити ваш товар з потоку конкурентів. Ось чому фото має бути цікавим і привабливим для вашої потенційної аудиторії, потенційних клієнтів. Тайтл піна. Пишемо із головного ключового запиту та додаткового. Дуже просто. Написали. Просто та коротко. Раз, два. Опис піна. Ми, дивіться, начебто беремо оці ключові запити і до них створюємо речення. Розширюємо їх. Перший ключовий запит, другий ключовий запит, розширюємо, пояснюємо, а потім пишемо цікаву інформацію для вашого потенційного клієнта. Написали цю інформацію, і цю інформацію ми завершаємо, додаємо
пропозицію перейти до вашого магазину, подивитись вашу нову колекцію. Ось тут має бути певне спонукання до дії, щоб підвищити результативність дій, да, вашого клієнта, що він перейшов до вашого інтернет-магазину. А потім додаємо після цього ваші хештеги. Хештеги можна написати на основі ваших ключових запитів. Також беремо від більшого до меншого, від самого популярного до менш популярного. Не обов'язково забивати всі 20 хештегів. Alt-текст також пишемо, да, коротко на основі ваших ключових запитів. Друзі, якщо ви тільки вивчаєте Pinterest, якщо вам цікаво, загляньте до мого Etsy-магазину. Я оновила книги в червні, є набори менше і більше про Pinterest, є про Pinterest-дошки, є повний набір. Якщо вам цікаво, подивіться, перегляньте, почитайте. Якщо у вас є запитання по Pinterest, обов'язково напишіть, будь ласка, під цим відео. Буду відповідати. Я вам бажаю удачі і успіхів у просуванні на Pinterest-платформі. Вона непроста, вона працює на основі ключових запитів і потрібно працювати, працювати, працювати. Якщо у вас була перерва або ви тільки розпочинаєте, щоб просувати свій товар. Чекаю на ваші запитання. Бажаю вам всього, всього найкращого. Слава Україні!